Силовики проводять обшуки в «Укроборонпромі». Про це вчора повідомили у прес-службі Нацполіції. Слідчі дії тривають на підприємствах Житомира та Києва. Подробиці далі у матеріалі. Обшуки здійснюють на території Житомирського та Київського бронетанкових заводів. Що саме шукають правоохоронці, поки невідомо. У поліції наголосили, справа стосується привласнення бюджетних коштів під час закупівлі комплектуючих до бронетанкової техніки. Слідчі дії проводять спецпідрозділ КОРД та військова прокуратура. На фотографіях, опублікованих на сайті Національної поліції, видно, також ведуться допити чиновників. Нагадаю, ще влітку Державне бюро розслідування відкрило справу про зловживання службовим становищем чиновників. Національного банку України. Мова про надання у 2016 році дозволів підприємствам «Укроборонпрому» здійснювати авансові платежі у валюті без згоди НБУ. На думку правоохоронців, у такий спосіб могли виводити гроші в офшори. У той же час пов'язують обшуки в «Укроборонпромі» з кримінальними справами, фігурантом яких є Петро Порошенко.